Сьогодні стало холодніше, 6 градусів, сильний вітер. На вихідні взагалі заморозки обіцяють. Дивіться, як швидко видно, хмари летять. Будову почали швидше будувати. Давно такого не бачу, щоб кілька днів поспіль на ній були будівельники і будували. Бачите, 10.07, 07.10. Цікаво. Людей вже менше, суттєво менше людей. І не тільки в холодах справа, самі знаєте в чому. Набивайте, як на футболі. По закінченню матчу арбітр додає кілька хвилин, так само тут теж. Останнім часом регулярно даючи кілька хвилин для роботи після 10-ї. Додатковий час пішов набивати. Хмари, мені подобається, як вони швидко летять. Як виходить сонце, навіть тепло. Небо в основному чисте, але це не підвищує температуру. 6 градусів, як було вранці, так і залишається. Сьогодні пройдемося вгору, щоб зігрітися заодно.
сонце за дерева виглядає. То в високій мірі сюди буде сонячний. Сонячний, але все-таки прохолодний. Того тепла, що було вчора, позавчора, невідомо чи буде, і вже казав. На вихідні синоптики попереджають про можливість заморозків. Вночі. Ну, тут стрічку натягнули, молодці. Щоб ніхто не покалічився. Гарні квіти. Тут гарна осінь теж. О, ще забув вам показати, що тут є гарна осінь. Це у мене плитка під ногами, така жива. О, тут яка краса, листівку можна друкувати. Весна. Працівниця бювету на ім'я Світлана. Все як в пісні. Гаріка Бірч, Свята із бювета. Тут теж гарня і осіння осінь. Ну і ми пішли до вулиці Джерельної, будемо нею підніматися до гори.
Ліворуч можна йти до Карпат, до Прилини, ми то не підемо зараз. Підемо сюди вище вулицю Джерельною. На вулиці Івана Франка. Шахтар їде за водою. Роман Різняк. І ми на вулиці Франка. Хороша ось. Поки що сухо. Це велика перевага цієї осені. Ну, як підуть дощі, буде вже не так добре. Трошки погано видно, бо проти сонця. Хмари такі врані ще більше прискорились. Хочуть швидше втікти, щоб було сонячно.
От і Шахтар. Лівіший військовий, прямо Ріксус Прикарпаття. Ми на вулиці Богдана Ігоря Антоновича. Недавно тут дивилися, як весна починається, а тепер дивимося, як осінь закінчується. От так. Шахтар. Санаторій Шахтар, вхід. Частину прапорів відновили. 5 інших прапорів вирішили не вішати. Поки що. В Шахтарі вересні були люди, зараз то ввечері вікна не світяться. Ну то як не світяться? Ну світиться 5 вікон на весь Шахтар. Але вересні було багато, дуже багато людей було вересні в Шахтарі. Не сперечаю, в серпні було багато людей. А й видно за хмарами гори.